Наблизили до клієнтів. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 9 відчинила свої двері. У приміщенні раніше була аптека. Тепер його капітально відремонтували. Тут, окрім надання первинної допомоги, проводять ще різні види лабораторних досліджень та здійснюють необхідні щеплення. У штаті 5 сімейних лікарів та 2 педіатри. В першу чергу наші пацієнти отримують огляд і призначення від сімейного лікаря або педіатра. Також ми тут проводимо ін'єкції внутрішньомишечні, внутрішньовенні по направленню наших лікарів. Амбулаторія вже обслуговує 11 тисяч хмельничан, з них 1 000 – діти. Медики кажуть, чекали на власне приміщення ще від початку реформи, а це 4 роки. Однак вільні метри квадратні з'явилися лише близько року тому. Комфортно працювати, а також дуже комфортні умови перебування наших пацієнтів, оскільки тут є, ви бачили, і місце для дітей, окремий такий майданчик дитячий, і для дорослих, ми їх навіть розмежували. У Хмельницькому працює ще 26 амбулаторій, 6 сільських нещодавно ОТГ взяла на свій баланс. Однак медичного закладу саме в центральній частині міста бракувало. Раніше медики ділили приміщення з першою поліклінікою, а клієнтам не завжди було зручно туди діставатися. Ми створюємо максимальну мережу амбулаторій сімейної медицини з розміщенням максимально зручним і близьким для наших мешканців. Обов'язково в амбулаторіях сімейної медицини робимо капітальні ремонти. На капітальний ремонт приміщення та оснащення його усією необхідною технікою витратили більше 2 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Далі планують забезпечити амбулаторіями і віддалені мікрорайони, щоб повністю охопити населення. Нас цікавить озерна частина, ця десь біля трьох ведмедів, там де практично амбулаторії немає. Нас цікавить десь район Катіона, тому що до 4-ї поліклініки звідти далеко. Наразі у нас планується на Козачій амбулаторія. Катерина Шевчук, Олександр Мельников. Новини. 33-й канал.